затримали чоловіка, який проник в офіс у Львові вночі на вулиці Гайдамацькій. Невідомий через вікно заліз у приміщення. Патрульні зайшли всередину і побачили зловмисника, який намагався сховатись за столом. На вимогу поліцейських лягти на підлогу не відреагував, тому до нього застосували фізичну силу. Затриманий визнав, що хотів викрасти ноутбуки та офісну техніку. Справу передали слідчим.